Закарпатські поліцейські затримали досвідчену рецидивістку, яка збувала зброю на території регіону. Раніше судиму жінку затримали одразу після передачі незаконного товару. А саме гранати, РГД-5 та патронів до автоматичної зброї. Затримання зловмисниці відбувалося неподалік обласного центру. Вона саме передала клієнтові незаконний товар та отримала взамін грошові кошти. Як тут з'явилися правоохоронці. На місці події слідчі вилучили одну гранату РГД-5 та понад 20 патронів калібром 5,45 до автоматичної зброї. Небезпечні предмети буде скеровано експерту для дослідження. Зловмисницю затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Відомо, що остання вже раніше притягалася до кримінальної відповідальності за скоєння аналогічного злочину та відбувала покарання в місцях позбавлення волі. Зараз слідчі інкримінують підозрюваній частину першу статті 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Оперативники наразі встановлюють походження зброї.